Вітаю вас в ефірі програми Діалоги. Сьогодні будемо говорити про свято 1 листопада. Якщо можна назвати це святом, звичайно, це відзначення Дня усіх святих. Спілкуватися будемо із паном отцем Василем Копенем, вже нашим традиційним постійним гостем. Доброго дня! Доброго дня, слава Ісусу Христу. Давайте розпочнемо напевно більше з історії цього дня. Я би вам сказав, що історії цього дня нема. Взагалі, ну взагалі, так прийнято прийняло в світі, що 1 листопада це є День пам'яті всіх померлих. Перше, це є, не є церковним святом. А по-друге, це виключно на державному рівні прийнялося так, що так як буде в цілому світі, так і ми, як цивілізована держава, будемо мати особливий день 1 листопада як День пам'яті всіх померлих. І якщо ми прив'язуємо це більше до церковного свята, то тут нам ближче допомагає римсько-католицька церква, тому що е Перш ну вже не 1 листопада, а 2 листопада у них є День пам'яті всіх померлих. І ось, якщо дивлячись на, на цю передісторію, що Римо-католицька церква має 2 листопада День пам'яті всіх померлих, то склався можливо такий звичай, що 1 листопада це є День померлих, який святкують у більш... більшості країнах світу, то... того, що ми знаємо, цивілізованого світу. Угу. Тобто День усіх святих і День пам'яті померлих. Чи є якась різниця? День усіх святих, вони святкують якраз 1 листопада. Говоримо угу. Католицькій церкві це є День усіх святих, це є церковне свято. А День пам'яті померлих є 2 листопада. Угу. Ось так. Таке є пояснення. В нашій традиції, в східній традиції, ми маємо набагато більше днів, в яких ми поминаємо своїх померлих. Тобто, це є. У нас є такі поняття, як задушні суботи. Це є задушня субота перед м'ясопусною неділею за два тижні до початку Великого посту, потім друга, третя, четверта субота Великого посту, де ми особливо молимося за своїх померлих. Так само є субота перед праздником зіснання Святого Духа. В цю суботу ми поминаємо своїх померлих. У нас є більше таких точок окремих церковних днів. Де е, ці дні називаються День Вселенського поминання померлих людей. От в нашій традиції. А вже 1 листопада ми вже зазвичай, так як прийнято людям, бо багато людей мають вихідний день на цей час, ми йдемо разом із ними на цвинтарі, чи то відбувається в церкві, і відбуваються молитви за наших помер. Ось як ви бачите, чи віряни дійсно ходять саме 1 листопада на цвинтар, щоб вшанувати пам'ять померлих, чи для них більше ну, якби не, не потрібно виокремлювати окремий день для цього? Ну, що я спостерігаю як священник, що е, до 1 листопада активізується, е, активізується поминання своїх померлих, активізується прибирання цвинтарів. І За таким сценарієм, ніби краще б було, щоб 1 листопада подібне було б кожного місяця, тоді би наші цвинтарі були чистесенькі, чистесенькі. А так напротязі року за наших померлих ми забуваємо. І якщо пройтися по наших цвинтарях, особливо в нас в Мукачеві, де ми можемо це спостерігати, то дуже часто протягом року ті цвинтарі заростають. Метровими, а то й більшими бур'янами, яких нікому розчистити, і немає надгробка, де би було чистесенько. Є, звичайно, є, але в більшості цвинтар, який ми бачимо 1 листопада, і цвинтар, який є в інші дні, чи серед літа, це зовсім два різні цвинтарі. На 1 листопада ми так любимо всіх своїх померлих, а на час літа ми відпочиваємо і за них забуваємо. Ось. Тому то дійсно ми б це помічаємо, і тоді дійсно це активізується саме на 1 листопада, бо скільки йдемо прибирати свої надгробки 50 на 50%. 50% це наша честь і пам'ять, а 50% нас рухає те, щоби that часом, right. часом, щоб часом сусіди чи родичі, які прийдуть, щоб не побачили, що як ми не дбаємо про своїх померлих про надгробки своїх. Та є ситуація. Ось ми з вами заговорили про те, що не прибирають, і що дійсно є така проблема. І часто бачимо, що люди несуть на кладовище пластикові квіти, віночки. Чи церква це підтримує, чи є якісь заборони можливо? Греко-католицька церква, особливо мукачівська греко-католицька єпархія, вже декілька років а з минулого року ми це розгорнули в такій широкій діяльності, що біля кожного цвинтаря, у нас є розкладений розвернутий банер, де ми говоримо про шкоду, про шкоду саме пластику, який ми приносимо на цвинтар. Так, пластик він є зручніший, і не портиться, і ми поставимо і забули. І я десь вважаю так, що пластик це є можливість забуття. Ми принесли пластик і ми забули. Пластик довго стоїть, а потім ми не знаємо, що з ним роблять. А що він зробиться, все нам можуть біологи розказати, що які наслідки. І тому церква активно працює в тому напрямку, щоб наші кладовища не були захаращені саме пластиком. Найкраще для наших померлих це є молитва і живі квіти. Більшого не потрібно. Стоїть надробок, над надробкою стоїть Хрест. Це знак перемоги, знак перемоги Ісуса Христа на цьому хресті. І це найголовніше, це найосновніше. Інша наша честь і наша пам'ять не залежить від краси надробків, залежить від нашої живої пам'яті. Тому що для нас, як для церкви, померлі, вони померли лише для цього світу, але вони продовжують жити. І ми молимося за них. І продовжуємо ту любов, яку ми мали до них під час того, як вони жили разом з нами на землі. І я би так сказав або підсумував, що як ми любили своїх ближніх за час, коли вони перебували з нами протягом земного життя, так ми дбаємо за них після їхньої смерті. І це нам можна поставити знак якості. Дивлячись на наші цвинтарі, можемо зробити знак якості, як ми любили наших рідних, які жили разом із нами. Тобто це є лакмусовий папірець, яким визначається те ставлення, яке ми мали протягом життя до людини. От і все. Дуже цікаво. Дивіться, цього року, 1 листопада співпадає із неділею. Тобто, чи будуть якісь е, богослужіння, можливо, е, святкові? І взагалі це час пандемії. Тобто, люди ринуть просто на кладовища. Чи є якісь обмеження цього року в цьому плані? Ну, Якщо говорити, що люди ринуть, то вже два тижні люди прибирають цвинтарі, і якщо так подивитися, то там їх дуже і дуже багато людей. На даний час, тобто, що ми не помічали протягом цілого року, те відбувається сьогодні. Ми, як церква, зважаючи, що є карантинні обмеження, ми закликаємо, щоб люди ходили в масках, по можливості, якщо є потрібно і необхідно, і рукавичок і щоб вони зберігали соціальну дистанцію, звичайно. Що ми не маємо ще того червоної зони, де би ми були обмежені в богослужіннях, так як це було весною і на початку літа. Ми не маємо цієї ситуації, дякуючи Господові Богові. То богослужіння будуть проводитися усі традиційні церкви греко-католицька православна римсько-католицька церква. В цей день будуть на цвинтарях відправляти общі парастаси, тобто загальні молитви за померлих. Це буде відбуватися і в церквах, але нашим таким звичаєм є те, що ми приходимо на цвинтар, і там на цвинтарі відправляємо цей общий парастас. Але ми закликаємо всіх наших віруючих, щоб зберігали соціальну дистанцію і дотримувалися маскового режиму під час цієї молитви. Не можемо зараз не зачепити тему Хеллоуіну, Як вже всюди е, це стало звичним святкувати чомусь цей день в такій манері. Звичайно, церква цього не підтримує. Розкажіть трошечки, чому взагалі це святкування таке? Ну я не, я не бачу в цьому елементів святкування. Свято, Молодь бачить. Ну, Свято це є радість, свято це є добро, свято це є милосердя. І свято це є те, що мене веде до святості. Тобто, слово свято означає, що воно мене приводить до святості, мене освячує. Якщо говорити про Хеллоуін, то яке освячення я переживаю? Яке добро твориться, яке милосердя? Що доброго твориться? Це виключно комерційне святкування. Задля того, щоб знайти спосіб, як ще комерціалізувати те, що ще не комерціалізовано. І ясно, що де немає чіткості і ясності, то там е -е, виграють ті, хто заробляє на цьому гроші. Насправді, наша молодь, молодь вона є така активна, і вона хоче бути особливою, по особливому, сучасною, але. Той Хелоувін, який ми бачимо у нас, він зовсім протилежний, ніж той Хеловін, який є в Сполучених Штатах, де він найбільше розповсюджений. Зовсім, зовсім не ті якості, зовсім не ті акценти, і зовсім абсолютно не, не те очікується, що вони відкрили. Не, не Не то, що масштаби, масштаби, якщо ми бачимо і дивимося на Сполучені Штати Америки, де є цей центром на даний час, бо воно туди перекочувало в такий спосіб, що вони. Це подають якісно. То е, із тим порівняти, що у нас відбувається, то це дві величезні різниці. Е, ми не маємо чіткості і кожен відтворює щось своє, щось нове. І чим дурніше, тим якісніше виглядає. Я не бачу в цьому. З будь-яке загравання зі злом е, приносить погані плоди. Тому що. Я каже нам Ісус Христос, що диявол це є батько брехні. Ну і якщо диявол це є мастер брехні, то хто з нас спроможен Його обдурити? Насправді він нас обдурює. А в різний спосіб і свято, яке, ви називає, яке ми називає суспільство Хеллоуін, це один із способів обдурення людства. Тому що кожен прибігає до своїх крайнощів, до різних ритуалів і різного образу. Якщо людина бере на себе образ якоїсь сподоби, у нас є приказка, з ким поведешся, з того наберешся. Чи можемо ми заперечити досвід поколінь? Не можемо. Досвід поколінь він набагато витриманіший, аніж сучасні тенденції. Дивіться, коли ми робили сюжети на тематику Дня всіх святих, то було дуже помітно, наскільки відрізняється ставлення старшого покоління до цього дня і молоді. Старше покоління воно ледь не розчулювалося, коли говорило, наскільки важливо йти на кладовище, щоб вшанувати пам'ять. Молодь якось байдуже до цього відносилася. Для них це так, так важливе свято і не більше. Як mm -hmm. ви гадаєте, чому молодь зараз якось не дуже розуміє? Е, е, молодь не розуміє. По-перше, тому що її не вчать. Тому що вона не хоче вчитися цінностей, а хоче лише споживати те, що їм готове дають до споживання. Е, і в дійсності, коли ми, як християни, переживаємо смерть, то для нас, християн, смерть це не є трагедія, це не є те, чого ми маємо боятися. А це є той момент, до якого ми маємо як найкраще, найкраще готуватися. Тому що каже нам Ісус Христос: людина будь завжди готова, бо не знаєш ні дня, ні ночі, коли я прийду чи коли я тебе покличу. Ось християнин смерть розглядає як момент зустрічі із Богом. Тобто ми протягом свого життя молимося, звертаємося до Господа Бога за допомогою, просимо благословіння. І ось настає той момент, коли ми зустрічаємося з тією особою, до якої ми звертаємося протягом свого земного життя, то що має бути в людському серці? Який це момент для нас? І ось християни, які усвідомлюють цей момент, то для них день пам'яті всіх святих чи день 1 листопада, коли ми засвідчуємо, що наші рідні вже зустрілися з Богом. Що вони споглядають Бога віч на віч, і ми своєю пам'яттю виявляємо до них свою любов, то вони в свою чергу, маючи цю любов, звертаються до Господа Бога, щоб та любов до нас поверталася в Божій милості ще більше. І ось старше покоління це усвідомлює, і це розуміє. Молодь не навчена, не вся, але в більшості масово, і вона. Не думає про смерть, а вона думає про завтра, вона думає про веселощі, вона думає про безтурботність і, на жаль, ми хворі на брак відповідальності. Бо якщо ми, ми були здорові у нашій відповідальності за своє життя, за своє майбутнє, тоді ми є відповідальні і за смерть. Дякую вам дуже гарно за відповідь. Дякую взагалі за розмову. І, можливо, наостанок побажаєте щось нашим глядачам. Нашим глядачам у День пам'яті всіх святих, який, який святкує римсько-католицька церква, і або в День пам'яті всіх померлих бажаємо, щоб е, наша пам'ять була тісно прив'язана до нашого серця, щоб ми у своїй пам'яті показали нашу любов, не помпезність, не величність, не квіти. Не величезні свічки, але показали свою любов, і це буде найголовніше. Дякую дуже гарно вам за розмову. Як завжди, я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із паном Отцем Василем Копаним, і я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтеся із телеканалом М студіо.